Книга пам'яті героїв. Таку презентували в музеї АТО до Дня Збройних сил України. Вона включила 496 життєписів наших земляків, що загинули на передовій, зокрема добровольців. Книгу створили за зразком довідника, лише фото, імена, короткі біографії та історії служби. Наразі надрукували 1000 примірників. Їх роздали родичам загиблих. Погиб у мене син 23-літній. Офіцер, лейтенант, Решетняк Дмитрий Іванович. Танцював в колективі забавки, народні танці. Закончив, ну, сказав, мамочка, хореографія – це для душі. А хочу бути воєнним. І з 25 сентября по 18 він знаходився в зоні антитерористичної операції. В Мар'їнці, Красногорівці, в Авдіївці і в Пісках погиб, де. За час видання книги, це з травня по жовтень, у нас ще додавалось, на превеликий жаль, 35 загиблих. Вони у нас є, ці книги, вони ще без фотографій, на жаль, ну, зараз збираються дані. Це видання, воно буде доповнюватися, поки ми не закінчимо цю війну. Планується в слідчому році видати теж книгу вже з дублюючим агланованим переводом.